Друзі, ось ми всі вдома. Ось дивіться, хто сьогодні вже приїхав додому. Вон Маша стоїть. А це хто маленький? Діма. Діма. А ото Леночка. Оце вони от троє відвідали вже. Кого? Артемовськ, да? Да. Дальше, Константиновку. Да. Дальше я. Цілий тиждень вони рухалися і по фронту, і після фронту, в різні сторони. І ось нарешті вони вдома. Ми щасливі, що вони приїхали. Мама, що би ви хотіли сказати тим, Оксана, не Свята, я пробачаю. Тим людям, які допомагали, щоб вони повернулися щасливо здорові. Великою спасибо за моїх дітей. О. За безтолкових моїх дітей. Лена з Артемовська, це тобі. Дякує. Велике спасибі. Артемовська. Зурилина така Леночка. Лена, а ти Володимиру Борисовичу подякуй. Огромне йому спасибо за все. Володимир Борисович, це вам. Володимир Борисович, журналіст із газети місцевої із Константинівки, да, який да. Вас садив на поїзд. Огромне йому спасибо, що допомог нас посадити. Кушать дітям купив, спасибо йому. Кушать. Так, Діна, хто вас кормив у Вінниці, хто зустрічав? Його звати Лебедєв Павло. Спасибо йому огромне, що встретив. Да. Кушать принес. Кушать, ви покушали. І ось зараз от всі. Ну і я показую загальний план, що вам тут є де жити, тепло. Правда? Да. О, тепло. Давай. Давай я ще покажу коридор, що вам, що у вас тут ні. Є, легенько, нічого. Це умови такі життєві. Ось, тут тепло. Так? Не холодно? Є де помитися? Є. Є де переодягтися? Є де спати? Так. От. Ось тут зараз температура яка? Десь 22 градуси, правда? 24. 24. Так що, я хочу тебе спитати, Свята, скажи, будь ласка, тим людям, тим молодим людям, які, ось так як ви, як у цій ситуації, хотіли би отак ризикнути із зимою з такими маленькими дітьми? Я би ніколи советую, щоб не ризикували, особливо заради дітей. І я би нікого такого не зробила, як вони зробили. Хоча я уговарювала, але ніхто вже зараз слухає цих родителів. Ніхто родителів не слухає. Леночка, ти б другий раз таке повторила? Ні. Що би ти сказала тим людям, які зараз ми налаштуємо? Так, як ти хочеш. Щоб які хотіли би ризикнути поїхати? Щоб не їхали? Ні. Що не їхали. Тому що це опасно, правда? Да. Очень опасно і, ну, і для дітей опасно. І... Да. Все, друзі, от так, що ми зараз в дитячій кімнаті. Тут зараз вже немає ніякої небезпеки. Тут все дуже добре. Все щасливо. Дякую всім, хто допомагав. Ось така волонтерська операція у нас завершилася щасливо. Добре. Всім пока.